У 87-му році до нашої ери Луцій Корнелій Сулла залишає Рим та вирушає на війну з Мітридатом Понтійським. У тому самому році Гай Марій, який був дуже ображений на Суллу, повертається з військами в Рим. Це повернення Марія стало жахом для політичної еліти міста, яка підтримувала Суллу. Гай Марій та Луцій Корнелій Цинна разом зі своїми прибічниками почали фізично знищувати своїх опонентів, відрубуючи їм голови та виставляючи ці голови на показ на головній Римській площі. У протистоянні між Марієм та Суллою Публій Ліциній Крас, батько головного героя нашого відео, а саме Марка Ліцинія Краса, підтримав Суллу. Звісно, на думку Гая Марія, його було потрібно ліквідувати. Крас старший був видатною особистістю в Римі. Два рази римський народ обирав його консулом, а римський сенат надав йому високу посаду цензора. За свої військові досягнення Крас старший навіть був відзначений тріумфом, найвищою нагородою, про яку міг мріяти римський полководець. І ось цей сміливий та достойний муж був вимушений ховатись та втікати від переслідуючих його ворогів. Його доля достовірно невідома. Історики розходяться у думках, як саме помер Крас старший. Одні кажуть, що його було вбито, інші, що Крас, не бажаючи потрапити у руки ворогів, скоїв самогубство. Старшого ж брата Марка Ліцинія Краса було вбито. Марк Ліциній Крас народився або у 115-му, або у 114-му році до нашої ери. Про його дитинство нічого не відомо, але виходячи з того, що його батько був консулом, цензором та тріумфатором, Крас молодший отримав гідне навчання та безбідне життя. Хоча родина Красів не бідувала, Плутарх пише, що всі вони жили в невеликому будинку. Марк Ліциній, як і його батько та брат, підтримував Луція Корнелія Суллу. Після їхнього вбивства Крас рятується від Марія втечею. Він втікає до Вібія Паціана, клієнта та вірного товариша свого батька, який мешкав в Іспанії. Прибувши в Іспанію і все ще побоюючись за своє життя, Крас не оселяється у маєтку Вібія, а переховується неподалік у печері на березі моря. Вібій Паціан забезпечував Краса усім необхідним – одягом, провізією та навіть жінками. Плутарх нам повідомляє, що в голову Вібія прийшла думка про вік Краса, про те, що він ще молодий і що слід подумати про задоволення, що личать його рукам. Взявши із собою двох гарних прислужниць, він пішов до моря, а прийшовши на місце, вказав їм вхід у печеру і велів увійти туди, відкинувши увесь страх. Побачивши тих, хто увійшов, Крас злякався, вважаючи, що його притулок вистежено та виявлено, та запитав дівчат, хто вони і що їм потрібно. Коли ж ті, навчені Вібієм, відповіли, що шукають свого пана, який ховається тут, Крас, зрозумівши люб'язність Вібія, прийняв дівчат, і вони жили з ним увесь час, інформуючи про його потреби Вібія. Хоч Марк Ліциній був ситий, одягнений та тілесно задоволений, усе ж таки це були найдовші 8 місяців в його житті. Через 8 місяців ізоляції Крас отримує чудову новину з Риму. Гай Марій отримав своє 7-е консульство, але так і не зміг насолодитись усією владою, адже помер невдовзі після обрання. Соратник Марія Луцій Цинна теж віддав свою душу підземним богам. Крас вирішує приєднатись до Сулли у його поході на Рим. Користуючись впливом свого батька, в якого в Іспанії було багато друзів, Крас не без допомоги грошей збирає 2500 вояків та вирушає на зустріч військам Сулли. При прибутті в Італію Крас за наказом Сулли збирає ще більше військо, а у вирішальній битві біля Колінських воріт підлеглі Краса повністю розгромили ворога на правому фланзі, в той час як Сулла намагався утримати контроль на лівому.
Після перемоги Луцій Корнелій Сулла проводить зачистку залишків прибічників Марія, оголошуючи проскрипції. У проскрипційні списки попадають багато впливових та заможних римлян. Їх вбивають, а усе їхнє майно конфісковують. Звісно, Сулла не міг не нагородити тих, хто його підтримав. Крас скуповує майно проскрибованих за шалено низькими цінами, а деяке майно утримує як винагороду за допомогу Суллі. Плутарх згадує один цікавий випадок, після якого Крас впав у немилість до Луція Корнелія Сулли, і цей випадок пов'язаний саме з проскрипціями. У Брутії Крас когось вніс у списки не за наказом Сулли, а з корисливих міркувань, і що обурений цим Сулла вже більше не користувався його послугами ні для яких громадських справ. Марк Ліциній Крас дуже любив гроші і завжди мав намір утримати дешевше, а заробити набагато більше. Його навіть звинуватили у тому, що він спокушав діву Весталку на ім'я Ліцинія. Звісно, Крас все заперечував, адже за зваблення Весталки йому загрожувала смертна кара, а служницю богині Вести у разі порушення обітниці цнотливості взагалі живою зарили би у землю. А вся справа була в грошах. У Ліцинії був чудовий маєток на околицях Риму, і Крас, бажаючи дешево його купити, старанно доглядав за Ліцинією. Надавав їй усякі послуги і тим накликав на себе підозри. Але він якось зумів, посилаючись на свої корисливі мотиви, зняти з себе усі звинувачення, і у суді його виправдали. А від Ліцинії Крас відчепився не раніше, ніж заволодів її маєтком. Також Крас добре заробляв на пожежах. У нього була своя команда пожежників, яка прибувала на місце пожежі і не гасила її, допоки власник будинку не погодиться продати Красу палаючий будинок. Звісно, господар погоджувався на суму, запропоновану Красом, і, як ми можемо здогадатись, ця сума не була великою. Якщо господар усе ж таки відмовлявся, Крас все рівно викупляв у нього те, що залишилось від будинку, але за значно менші гроші. На місці згорівшого будинку Крас будував новий, який здавався в оренду поквартирно. Таким чином, більша частина Риму стала його власністю. Окрім нерухомості, Крас володів ще й срібними копальнями та заміськими маєтками. Будучи найбагатшою людиною Риму в той час, Красові бракувало лише визнання його як військового і, звісно, влади, до якої його не допускав Сулла. Також йому не давали спокою військові успіхи Помпея, якого в народі за його перемоги називали Гней Помпей Магн, тобто Помпей Великий. Красу не вистачало супротивника, проти якого він міг би виступити та над яким він зміг би отримати перемогу. А такий супротивник був. Це був Квінт Серторій, прибічник Марія, який із військом перебував у Іспанії, такий знайомий Красу. Завдяки своєму впливу Крас, ймовірно, переміг би Серторія, але Сулла не надав йому командування. Доля подарувала Красу інший шанс. У 73-му році до нашої ери в місті Капуя раби-гладіатори, вбивши охорону, втікають з гладіаторської школи. Це була просто втеча, яка з часом переросла у справжнє повстання, відоме в історії як повстання рабів під проводом Спартака. На момент втечі нараховувалось лише 78 рабів, а згодом армія повстанців тільки збільшувалась за рахунок інших рабів-тікачів. Спочатку римський сенат не поставився з усією серйозністю до цього повстання та вислав на утікачів та їхніх прибічників претора Клавдія Глабра та 3000 легіонерів. Глабр взяв повстанців у облогу, коли вони перебували на горі Везувій, а єдиний шлях з гори наказав ретельно охороняти. Але раби сплели канати з виноградної лози, спустились по них вниз з іншого боку Везувія, обійшли римлян з тилу та завдали їм нищівної поразки.
Сенат знову, скажімо так, затурмозив, пославши іншого претора Публія Варінія з легіонерами, яких повстанці перемогли, хоча не так стрімко, як війська Клавдія Глабра. Після цієї поразки сенатори почали чурхати потилиці та вирішили відправити на придушення повстання не будь-кого, а консулів. Це були Гней Корнелій Лентул та Луцій Геллій Поплікола. Консули розділились. Поплікола зі своїм військом виступив на повстанців під проводом гладіатора Крікса та переміг. Крікс загинув у битві. Лентул пішов з військами на Спартака, але зазнав поразки та був змушений рятуватись втечею. Лентул об'єднав свої сили з Попліколою, але розлючений смертю Крікса Спартак розтрощив об'єднану армію консулів. Кажуть, що після перемоги консульської армії Спартак на знак вшанування Крікса влаштував гладіаторські ігри, де билися полонені римляни. Після поразок консулів римський сенат перебуває у розпачі, адже вони не мають справжнього полководця, який може перемогти рабів, що стали значною загрозою для римлян. Їхній прославлений полководець Гней Помпей воює з Квінтом Серторієм в Іспанії і, до речі, воює не дуже вдало. Зберігся лист від Помпея до римського сенату, в якому він просить грошей для оплати легіонерам, адже його кошти майже вичерпано. Помпей наголошує, якщо сенат не виділить грошей, то на Рим чекає справжнє лихо у вигляді армії Серторія. І ось тут сенатори згадують про Марка Ліцинія Краса. Сенат обирає Краса на посаду претора та надає йому війська для боротьби із повстанцем. Ще частину війська Крас набирає за свої власні кошти. Крас прибуває до міста Піцене, куди рухається військо Спартака. Він залишається біля міста, а свого легата Муммія на чолі двох легіонів відправляє слідкувати за армією повстанців, але наказуючи ні в якому разі без його команди не вступати у бій із Спартаком. Якщо римлянин не має амбіцій, то він не є справжнім римлянином. Мумій, бажаючи отримати пальмову гілку перемоги, не дотримується настанов Краса та нападає на повстанців. Легіони Мумія були розбиті. Багатьох повбивали, інші разом із Мумієм повернулись до Краса. Марк Ліциній не стримував своїх почуттів. Він відчитав легата, а потім обрав 500 вояк з легіонів Мумія та, за словами Плутарха, розділивши їх на 50 десятків, наказав віддати смерті з кожного десятка по одній людині, на кого вкаже жереб. Так Крас відновив покарання воїнів, що було в ходу у древніх і віддавна вже не застосовувалось. Цей вид страти пов'язаний з ганьбою і супроводжується моторошними й похмурими обрядами, що відбуваються у всіх на очах. Це була децимація, тобто страта кожного десятого легіонера і застосовувалась до легіонерів, які залишили поле битв. Легіонери розділялись по 10 чоловік та тягнули жереб. Вояка, якому випадав нещасливий жереб, знімав обладунки, залишаючись лише у туніці, а його товариші по службі забивали його кийками на смерть. Слід віддати Красові належне. Він не вступав в бій з повстанцями, коли вони були разом, а перемагав їх поодинці, тобто частково. Спочатку він розбив 10 тисяч повстанців, потім знищив ще 12 тисяч, а потім переміг і самого Спартака. Хоча війська Краса перемогли Спартака, вони усе ж таки зазнали втрат. Можливо, втрат було б менше і Крас не втратив би своїх людей, але він поспішав. Чому він так поспішав розгромити війська повстанців? Відповідь дуже проста. Гней Помпей Магн. На завершальному етапі придушення повстання Спартака Гней Помпей Магн повертався з Іспанії, де він усе ж таки зміг перемогти сили Серторія. По дорозі до Риму йому було наказано сенатом допомогти Красові у придушенні повстання. Якби Помпей допоміг Красу перемогти Спартака у відкритій битві, то він повернув би цю перемогу
так, що саме завдяки йому, Гнею Помпею, повстання було придушено. І Крас це чудово розумів, тому і поспішав. Армія Спартака була знищена, а ті, хто залишився в живих, рятувались втечею. Саме цих втікачів зустрів Помпей та знищив. Після знищення Помпей напише до Сенату наступне. У відкритому бою рабів утікачів переміг Крас. Я ж знищив сам корінь війни. 6 тисяч рабів було взято в полон. За словами Апіана, їх усіх розіп'яли уздовж дороги від Риму до Капуї. Крас та Помпей повернулись в Рим, де Помпею було надано тріумф за перемоги в Іспанії, а Краса римський сенат нагородив оваціями. Овація – це менша форма тріумфу. Полководець, якому влаштовували овації, в'їжджав до міста не на колісниці, запряженій 2 білими кіньми, як це робили полководці, що святкували тріумф, а верхи на коні або пішим одягненим того магістрата. Замість тріумфального лаврового вінка на чолі у заслуженого полководця був вінок з мирту, священного для Венери. Римський сенат не передував генералу, а солдати зазвичай не брали участі у цій процесії. Після перемоги у Іспанії та після придушення повстання Спартака, Краса та Помпея обирають консулами. Їхня політична боротьба тривала роками, допоки ще одна досить амбітна особистість не примирила їх між собою. Цією особою був Гай Юлій Цезар. Примирення Помпея та Краса відоме під загальною назвою «Перший триумвірат». Перший триумвірат був неформальним політичним союзом між 3 видатними політиками пізньої Римської Республіки – Гнеєм Помпеєм, Марком Ліцинієм Красом та Гаєм Юлієм Цезаром. Цей альянс був створений для задоволення політичних амбіцій цих 3 чоловіків і для противаги владі Римському Сенату. Перший триумвірат був успішним у досягненні своїх цілей, включаючи обрання Цезара консулом і прийняття законів, які збільшували його власну владу і послаблювали Сенат. Перший триумвірат показав, що лише 3 людей здатні контролювати всю римську політичну систему. Як тільки Рим усвідомив це, триумвірат був повторений пізніше 3 чоловіками – Октавіаном, Лепідом та Марком Антонієм. Сам термін «перший триумвірат» римляни не використовували, і як насправді називався цей альянс 3 амбітних римських мужів, нам невідомо. В цих умовах триумвіри керували Римською Республікою до 55-го року до нашої ери. У 55-му році до нашої ери, після 2-го спільного консульства Помпея та Краса, Красові випадає за жеребом керувати провінцією Сирія. Сказати, що Крас був задоволений, це не сказати нічого. У своєму намісництві цією провінцією Крас вбачав військову славу, якої він так прагнув усе своє життя. Красу на той момент близько 62 років, і зволікати моментом він не наважується. Крас вирішує вторгнутися в Парфію без офіційної згоди Сенату. Іншим фактором, який обумовив рішення Краса вторгнутися в Парфію, була очікувана легкість кампанії. Римські легіони до цього вже легко розгромили чисельно переважаючі армії інших східних держав, таких як Понт, Вірменія, і Крас очікував, що Парфія стане легкою здобиччю. Були деякі римляни, які виступали проти війни з Парфією. Цицерон засудив це як війну без вагомої причини, оскільки Парфія мала договір із Римом. Трибун Атей Капіто різко виступив проти війни і навіть провів публічний ритуал прокляття, коли Крас готувався до від'їзду. Ігноруючи протести, Марк Ліциній Крас покидає Рим 14 листопада 55 року до нашої ери. Пізніше, вже в Сирії, до нього приєднається його син Публій у супроводі 1000 вершників з Галлії. На початку військової кампанії справи в Краса дійсно просуваються непогано, і він навіть отримує перемоги. Після пограбування міст за річкою Євфрат
Крас відправляє свої війська на зимові квартири у Сирію. У місті Гієрополіс Крас розграбовує храм сирійської богині Атаргатіс, і саме в цьому храмі йому було дано нещасливе знамення. Після пограбування, виходячи з храму, перечепившись за поріг, падає його син Публій, і вже перечепившись за Публія, падає сам Крас. Красові потрібно було зробити висновки, але жага до перемог взяла гору. Крас не зупинився у своїх планах. Війна у Парфії була для римлян важкою. Вирішальна битва між римлянами та парфянами відбулась при Карах. Хоч парфянців було менше, їхня кіннота та вправні лучники зробили свою справу. Але найпершим, що мотивувало парфянців, це їхня жага до захисту своєї батьківщини, адже римляни на них напали першими. Стріли парфян проштрикували римську броню як папір, а кіннота добивала знерухомлених римлян. Першим загинув син Краса Публій. Його відрубану голову насадили на спис та продемонстрували Марку Ліцинію Красу. Звісно, Крас був у розпачі, але повів свою армію вперед, і це було великою помилкою. Парфяни знову розтрощили вщент усю римську армію. Крас вирішує відступити і робить це вночі, щоб парфяни не помітили їхнього відступу. На місці табору Крас залишає 4 тисячі поранених легіонерів, яких на світанку добивають парфяни. Ще 4 когорти римських легіонерів заблукали у темряві і були знищені парфянами. З цих 4 когорт залишилось живими лише 20 вояків. Наступного дня полководець парфян на ім'я Сурена взяв на себе ініціативу та звернувся до римлян, висловивши свою готовність вести переговори з Красом. Він запропонував перемир'я, яке забезпечило би безпечне повернення римської армії до Сирії, але за умови, що Рим відмовиться від усіх територій на схід від річки Євфрат. Спочатку Крас вагався, але він усе ж таки був змушений зустрітися з парфянами через загрозу повстання серед його військ. На зустрічі парфяни спровокували сутичку, і в цій сутичці Марка Ліцинія Краса було вбито. За словами Діона Касія, парфяни влили в горло Краса розплавлене золото, як символічний жест, що висміював його жадібність. Плутарх розповідає, що відрубану голову Краса потім використовували як реквізит під час виконання п'єси, яка відбувалась на бенкеті в присутності парфянського царя Урода II. Римляни, що залишились в Карах, робили спроби втекти, але більшість були схоплені або вбиті. За словами стародавнього історика Плутарха, римляни зазнали великих втрат. Приблизно 20 тисяч легіонерів було вбито і ще 10 тисяч взято в полон. Ця поразка стала однією з найдорожчих поразок в історії Риму, тоді як парфяни зазнали мінімальних втрат. Рим був принижений цією поразкою, яка була ще гіршою через те, що парфяни захопили військові штандарти римської армії. Римські штандарти мали велике символічне значення для римських військових, і втрата штандарту вважалась ганебною для усього війська. Штандарти хотів повернути Гай Юлій Цезар, коли готував похід на Парфію, але не судилося. Його вбивають у 44-му році до нашої ери. Пізніше Марк Антоній намагався повернути римські штандарти силою, але зазнав невдачі через великі втрати на полі бою. Після сходження на престол імператор Август зосередив свою увагу на відновленні римських штандартів. Завоювавши Вірменію, він зміг забезпечити собі сильну наступальну позицію проти парфян. Однак Август не хотів з ними війни. Парфянський цар відчув загрозу і запропонував Августу перемир'я, пропонуючи повернути римські штандарти і всіх вцілілих військовополонених. Август погодився, і дві наддержави уникли подальшого кровопролиття на деякий час. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення, ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.